попри те, що ворог концентрує максимально зусилля на штурмі Бахмута, ніяких ні стратегічних, ні тактичних успіхів у нього немає. Так, ідуть дуже важкі бої, але не можуть вони добитися ніяких результатів, на увазі ворог. І на сьогоднішній день можна сказати, що ситуація продовжує бути контрольована українськими силами оборони, збройними силами, Національною гвардією, іншими підрозділами. Тобто в цілому Бахмут однозначно продовжує бути українською фортецею, Бахмут під повним контролем українських сил. Але, звичайно ж, ситуація напружена, тому що це війна і це та ділянка фронту, на якій ворог намагається здійснювати найбільш активні дії сьогодні. Тобто, якщо говорити загалом, то вже фактично і на Харківському напрямку українці перехопили ініціативу, на південному напрямку перехопили ініціативу. Єдиний напрямок, де ворога все ще намагання вести наступ, це Бахмутський напрямок. Але ще раз повторюсь, українська оборона тут дуже надійна, і я абсолютно переконаний, що москалі остаточно розіб'ють собі лоба об нашу оборону, і, зокрема, батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії зробить все для того, щоб так і сталося. Пане Андрію, ну, впродовж крайньої доби ворог тричі намагався атакувати, штурмувати Бахмут. Якщо можна, трішечки розшифруйте, як це виглядало. Так, тому що три підряд хвилі атак – це надзвичайно серйозно. Що вони застосовували чи запускали бронетехніку? Вони використовують фактично всі доступні методи, які є у них в наявності. Звичайно, це артилерія, це танки. Вони використовують просто звичайну піхоту, яку вони женуть в атаку. Причому дуже часто це оці от зеки, яких мобілізовують в тюрмах, їх женуть просто як абсолютно гарматне м'ясо, тобто намагаються просто таким чином виявити якісь наші опорні пункти нашої оборони, якісь наші позиції. Тобто вони абсолютно усвідомлюють, що всі ті, кого вони шлють в атаку, ці перші хвилі атаки, вони загинуть. І вони абсолютно з цього приводу не паряться, як то кажуть, посилають їх на смерть. Ну от, зокрема, це була інформація десь там тиждень назад, якраз бійці нашої бригади розбили одну з таких хвиль, фактично там майже всі, хто намагався штурмувати, загинули, і потім взяли полонених, вони виявилися оцими зеками-вагнерівцями. Угу. Тобто, от зокрема, це один з методів, які вони використовують, тобто такі от піхотні штурмові атаки, абсолютно приречені, тобто вони не мають шансів вижити, але вони таким чином намагаються там, ну, по суті, проводять розвідку боєм, просто от ціною оцього всього людського сміття, яке вони абсолютно не вважають за людей, які вони просто використовують як, ну, я не знаю, розмінування шляхом ходіння, виявлення позиції шляхом викликання вогню на себе, ну, от приблизно щось таке. А як якісно відрізняються оті от зеківські батальйони, таборові оті от батальйони? Так розуміємо, що, ну, Вагнер і Ліга, вони, в принципі, мають кістяк доволі таких професійних військових, але зараз, наскільки я розумію, вони доукомплектовують це кримінальниками, яких вони випускають з тюрем, так? Але це не додає, наскільки я розумію, якості тим угрупованням. Ну, звичайно ж, це не додає якості. Зрозуміло, що ну, який воєнний буде з там хворого, засудженого на довічне ув'язнення якогось наркомана, який там 15 років перед тим сидить в тюрмі. Ну, от можете уявити собі приблизно там якість його в усіх сенсах. Тобто зрозуміло, що якості там нуль, але це робиться з двох причин. По-перше, тому що вони таким чином намагаються, ну, згрібати на війну всіх, кого можна і не можна. Ну, очевидно, що якщо там загине якийсь там москвич із середнього класу, то, напевно, там за ним хтось поплаче, і це буде мати хоч якийсь резонанс в суспільстві їхньому. Якщо загине якийсь зек, який там сидів за якийсь важкий злочин там і так далі, то, ну, ніхто не буде з цього приводу переживати. Це по-перше. По-друге, питання в тому, що його
використовують власне в такому контексті. Угу. Тобто його використовують просто як одноразову історію. Там він довго не живе. Тобто він приїжджає на фронт, там тиждень-два він гине. Тобто його використовують просто як, ну, класичне гарматне м'ясо. В принципі, москалі ж завжди так воюють. Нічого абсолютно нового. Це їхня тактика завжди була така. Угу. Тобто, що в Другу світову війну, що в усіх війнах, тобто завжди. Їм було плювати на власні втрати, вони йшли от таким чином. Ну, тому якби тут ніхто не дивується цьому абсолютно. То, що воюють зеки, це так само нічого дивного. Тому що у них, в принципі, армія деградантів, абсолютно моральних уродів. То, що туди беруть зараз масово, забирають зеків, це дуже логічно. Тобто це якраз, ну, скоро, мені здається, взагалі вже різницю ніхто не буде робити. А, оце мобілізований зек. А це якийсь звичайний русський воєнний. Вони всі от, ну, десь на одному рівні вже скоро будуть. Тобто це просто, ну, деграданти в усіх сенсах. Тобто, виходячи, новомобілізовані або зеки підтягаються, скажімо так, до рівня більш-менш там кадрово російських військових, а вони опускаються до рівня тих мас, які до них поступають. Пане Андрію, стосовно Бахмута, була інформація буквально днями, що силам оборони вдалося навіть відкинути ворога з тих позицій, які він, такі невеличкі позиції, але для них важливі, які вони два місяці намагалися зайняти. І буквально 48 годин, як їх звідти вибили моментально. Ми розуміємо, що це зменшує напругу, напевно, на Бахмут, якщо так можна сказати. Але з іншого боку, є інформація, що саме з району Соледару вони намагаються і надалі тиснути на Бахмут безпосередньо. Як в Соледарі взагалі? Як на рахунок контроля за містом і вогневим контролем за місто? Як з цим? Наразі фактично в усіх містах і селах, які навколо Бахмута знаходяться, якщо ми не беремо тільки, ну, західні околиці, а беремо там північні, південні, східні, ну, там фактично зараз або зона бойових дій, або наближена до бойових дій. Тобто туди прилітає, в саме місто постійно прилітає і так далі. На сьогоднішній день Соледар під українським контролем, тобто ніяких там змін не відбувається. Що ми говоримо про те, що українські сили можуть проводити успішні контратаки, так, це правда. Можу сказати, що ці контратаки відбуваються, і дійсно москалі намагаються там брати штурмом якусь позицію там пару місяців, а буває таке, що українці відбивають її там за 1-2 дні. Таке буває, це дійсно правда, і в принципі це все було в повідомлення Генштабу, тобто це не є якась таємна інформація. Дякуємо вам, пане Андрію. Я ще маю коротесеньке питання. Пане Андрію, який стан підготовки до зими? Так, ми почули від наших партнерів, не знаю, з Канади і решти прогресивних країн, які нам пообіцяли забезпечення зимовою формою, але як зараз виглядає ситуація в реалі? Тобто, наскільки надходить своєчасно, не знаю, і амуніція, і зимова амуніція, так? Ну і відповідно обмундирування. Ну, дивіться, я можу сказати, що війна – це такий процес, коли не може бути там все ідеально гладко, тому що ми розуміємо, як це все відбувається, і всі з розумінням ставляться, в якій ситуації зараз знаходиться держава, оскільки у нас зараз людей в армії, і ці всі речі очевидні. Але можу сказати, що стосовно нашого підрозділу, нашої бригади, то ми забезпечені і дякуємо і державі, і дякуємо і волонтерам. Тобто спільними зусиллями робимо все для того, щоб бути максимально готовими до всіх тих очевидних, в тому числі і зимових випробувань, які на нас чекають.